визначення суб'єкту оціночної діяльності для здійснення незалежної експертної оцінки, укладено угоду з переможцем АЦ Шастун Світлана Георгіївна, а також надано звіт про оцінку в даному рішенні. Тому прошу підтримати дане рішення. Дякую за питання. Зауваження. Прошу підтримати. Вчора на бюджетній комісії ви звернули увагу на те, що ми звіт не опублікували, тому вже це питання вирішено, ми його надіслали електронною адресою, воно вже висвітлено, тобто звіт доданий до даного рішення. А вартість об'єкта оцінки на сьогоднішній день 7 604 321 гривня. Мова йде про цілу будівлю, не враховуючи ті приміщення, які є у користуванні і є власністю підприємців. Чи будуть ще якісь питання? Прошу до так, раз. Не знаю, я сказав, що на комісії, що ви нам скажете, який кошторис для того, яку треба суму, щоб нам врятувати Донбасин. Хочу звернути вашу увагу на те, що розроблено і затверджено вже проект. Відбулись деякі коригування, тому трошечки час затягнувся. Вже на коригування затверджено. І вже тепер наразі відділом капітального будівництва проводиться підготовка тендерного та технічного завдання, після чого буде проведено електронну закупівлю по системі ProZorg. Загальна кошторисна вартість будівництва 6 705 785 гривень. Якщо комусь цікаво, то можна зачитати те, що передбачено у проекті. Чи ще якісь питання, зауваження? Якщо немає, то пропоную дане рішення прийняти.